Вам огромное спасибо каждому из нас в отдельности за то, что нашли время, откликнулись на приглашение Игоря Закуса посетить наш такой сегодня необычный немножечко музычный захід. Проект Ad Libitum продовжує знайомити наших маломанів із сучасною українською імпровізаційною музикою. Сьогодні наші музиканти розкажуть, що для них означає музика і які якості виконавця найважливіші. Ну і, звичайно, познайомлять нас зі своєю музикою. Для мене бути музикантом – це на даний момент це і є моя життя. Без музики мене просто, напевно, не буде існувати. Бути музикантом для мене джазовим означає, в принципі, бути самою собою. Це органічне состояние душі. Той куток повітря, який направду допомагає жити. Мені кажется, це странний вопрос, задаваемый музикантом. Це і є життя. Є музиканти, які в суперзвезди, так називаємо їх, а є професіонали, які немножко ниже їх находятся, ну, в моєму розумінні. Это музыканты, которые могут играть абсолютно любую музыку, абсолютно любые ноты с листа, сразу, без всяких репетиций, абсолютно. Это будет очень качественно. Открытость разным стилям и как бы не зашоренность. Когда человек просто слушает, что происходит вокруг, как музыка изменяется, потому что она изменяется все время. И может найти себя в этом изменении. Джазовый музыкант без творчества немыслимый, без импровизации, без творчества, без реакции. Горение, горение, чтобы он горел. Насамперед культура, культура виконання, культура самой людини. Ще одна важлива якість, яка, напевно, грає велику роль для музиканта, це його оригінальність. Це його особистість в музиці, це його почерк, це його музична мова. Те, що цінується, в принципі, в музикантах в першу чергу. Ну, в першу чергу, музикант має бути хорошим чоловіком. Ну, тоді з ним приємно працювати. Ну, мені кажется, він має бути професіоналом своєго діла. Тобто, якщо він за щось береться, він має відповідати за те, що він взявся. Ну, якщо вже входити в подробиці, ансамблева гра. Ансамблева гра. Накадули, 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 Накадули,
В музиці, як і в житті, не все так просто. Які проблеми найбільше хвилюють наших музикантів? Який український музичний продукт міг би зацікавити Європу? По миру так задалось, что в Советском Союзе обычно не очень там, джаз развивался, и обычно многие не знают, там, что у нас есть джаз на самом деле. Не налажена связь с Европой как раз. Украинские музыканты не прилагают для этого каких-то больших усилий, чтобы их узнали в Европе и в мире. Нет менеджеров, которые специализировались бы именно на раскрутке и на зарабатывании денег именно джазовой музыкой. Потому что мы одной ногой в Европе, а другой... Ми маємо це робити, ми маємо пропонувати себе. У наших музикантів просто не то відношення до музики. Вони більше галдять, мені так кажеться, про музику, ніж її займаються. Музика, вона віддається тобі тільки тоді, коли ти віддаєшся їй повністю. Талантливые люди, они не отделены территориально страной. У нас есть очень много одаренных людей, и иногда там слушаешь какие-то наброски или какие-то заготовки песен, и ты понимаешь, что внутри этот человек, он фирмач. У нас есть, в принципе, способности купить, но пока что еще наша страна, мне кажется, не заинтересована в том, чтобы продать, показать свое. В первую очередь, то, что могло бы нас сделать оригинальными и интересными им, это, конечно, наша народна музика. Насправді ми мало її знаємо, і мало її слухаємо, і мало вникали в неї. Делається якийсь автентичний проєкт, якого ніхто ніколи не слухав в Європі, і на високому рівні виконання і качества. Щоб сказати, о, це ж чекачка, Україна чи Молдова, чи щось таке, але не звідти вже. Фольклор в джазі – це вже інтересно.
У світі так багато музики, вона така різна. Як не розгубитись, як знайти своє? Що таке добрий музичний смак і як його виховати? Музикальний вкус – це відчасті якась інтуїція внутрішня. Вот. А воспитати вкус можна, але велика дуже доля природної інтуїції, яка є в кожному чоловіку, який духовно розвитий. Вот, то есть все опирается в итоге в духовное развитие. Що людині дано від Бога, від батьків, формує смак. Потім виховання. Человек, который слушает много музыки, у него таким образом сам по себе формируется этот вкус. У наших людей с этим чуть сложнее, потому что в Америке там немного проще. Там приходишь, тебе говорят, ты должен послушать это обязательно, нравится тебе или нет. Ты должен это знать, и все. У нас же по-другому. То есть мы слушаем только то, фактически, что нам нравится. Некоторым людям даже они думают, что кроме этого вообще так особо музыки другой нет. Вся джазовая музыка, в принципе, исторически, она возникала не ради денег. Вот. И существовала благодаря им, но в итоге не ради них. В этом смысле эта музыка честная. Эта программа, это как бы, мне кажется, какое-то зачаточное начало, явление такое, вот, начальный старт. Будет возможность показать свою працю, свой талант, свои идеи. И будет возможность подивитися на других и, возможно, порівняти себя с ними и зрозуміти, на каком уровне находишься ты.
музыка — это и есть життя.